15 травня, 1173-й день анексії Криму. В ефірі «Заман». Я Єлизавета Цереграцька. Доброго ранку. Затримка не за президентом. Петро Порошенко готовий внести зміни до Конституції країни, щоб створити кримсько-татарську національну автономію. Відповідаючи на питання нашого телеканалу, глава держави назвав помилкою те, що за всі роки незалежності українська влада не змогла забезпечити автономію для кримських татар. Я вважаю, що це була помилкою, що за 23 роки до початку російської анексії Криму українська влада не спромоглася забезпечити відповідний статус автономії кримських татар. Я готовий внести декілька змін до Конституції, в тому числі щодо питань кримсько-татарської автономії. Який буде формат цієї автономії, мають мені запропонувати Конституційна комісія, де беруть участь представники Меджлісу кримсько-татарського народу в робочій групі. Як тільки вона завершить свою роботу, я думаю, що ви будете мати можливість про це бути проінформованим. Затримка не за президентом. Президент запропонований варіант готовий внести. Надзвичайно важливо знайти 300 голосів в залі. Євробачення їде до Португалії. Її представник Сальвадор Собрал отримав найвищий бал. Як відбувався фінал цього пісенного конкурсу, бачила Ельвіна Сейдбулаєва. На вулиці вдовж виставкового центру чергують поліцейські і бійці Нацгвардії. Фанати збираються на Євробачення за 2 години до початку. Для нас это честь прийти и поддержать Украину. Они должны чувствовать атмосферу, они должны ощущать нашу поддержку. Яка світа подарувала Джамала Україні, насправді. От такі моменти, такий складний час подарувала це свято Україні. Це дійсно така щира подяка за це. Подивитися концерт Євробачення прийшли близько 10 тисяч глядачів. А в прес-центрі працюють більше сотні журналістів. Кожен виступ зустрічають танцями, оплесками, а деякі співають разом з конкурсантами. Фінал транслювали 45 країн світу. Переможниця Євробачення 2016 презентувала нову пісню «I Believe in You». Ледве Джамала почала свій виступ, як скандально відомий пранкстер Віталій Сидюк з прапором Австралії на плечах вибіг до неї на сцену і оголив сідниці. Співачка зробила вигляд, що нічого не сталося, а Віталія швидко вивели за сцени. Кожна країна по черзі оголошує результати. Португалія відразу виходить на перше місце. Сальвадор Собрал від журі та глядачів отримує найвище – 786 балів. Таким чином Україна передала Євробачення Португалії. Переможець пісенного конкурсу Євробачення 2017 Сальвадор Собрал вважає, що музика – це почуття. Ельвіна Сейдбулаєва, Едем Сідаліїв, Заман, АТР. Від штрафу до позбавлення волі на 5 років загрожує пранкеру Віталію Сидюку за витівку на Євробаченні. Про це на своїй сторінці Фейсбук написав міністр внутрішніх справ Арсен Аваков. Він назвав Сидюка ідіотом і не радив йому повторювати своє хобі в ізоляторі тимчасового утримання. Сидюк був затриманий поліцією на Євробаченні. Суд над ним має розпочатися сьогодні. Зменшити відстань до рідного Криму. У Музеї народної архітектури та побуту Пирогово відсвяткували Хедерлєз. Незважаючи на похмуру погоду, кримські татари зібрались, щоб відзначити головне свято весни та родючості. А рис хто вибирав? Это с Узбекистана нам привезли. Кухарі насипають рис до казану. За 30 хвилин плов вже буде готовий. Столько потрачено сил. Но сегодня решили провести праздник Хедерлєз. Такой альтернативный от Крыма или других, чтобы свой личный был такой киевский Хедерлєз. Окрім плову, тут сьогодні продають і інші страви національної кухні кримських татар. Серед них бурма, кобети та солодощі. Це бурма кримсько-татарська.
выпечка, пресное тесто промазывается сливочным маслом, и начинка может быть любая, мясная. С тыквой делают, но не бурма называется, а фулто, она такая сладкая. И с творогом, с сыром, там, ну, любую можно начинку. Это кубите в слоеном тесте, прослаивается тесто, получается. Начинка тоже может быть любая, получается. Офіційна частина свята розпочинається танцями та співами. На сцену виходить дитячий ансамбль кримських татар з Генічеська. Їм довелось подолати більше 500 кілометрів, щоб попасти на святкування Хедерлезу у Києві. Такая была возможность им показать себя и поддержать наш народ, поддержать наш праздник, потому что дети должны видеть наши обычаи, наши традиции, встречаться, общаться. Серед гостей цьогорічного свята і кримсько-татарська співачка Гульсум Томах. Вона приїхала на свято спеціально із Криму. И отрадно, что наш народ сплачивается, несмотря на то, где бы он ни находился. Мне часто приходилось ездить в другие страны, и в Турцию, и в Москву, где вот наши крымские татары собирались. Но вот такого Хедерлеза я еще не видела. Після завершення офіційної частини гості мали змогу насолоджуватися музикою кримсько-татарського панк-рок-гурту «Шатур-Гудур», а найсміливіші – взяти участь в національній грі «Куреш». Діана Матвіїв, Іслям Пінка, Заман, АТР. Наразі це все. Далі у ефірі програми «Уян Халким Уян» з Гульсум Халіловою та Лідією Полянською. Наступний випуск новин о 8-й годині. Прокидайтеся з АТР.